Доброго дня, шановні аграрії. Мене звати Денис, я агроном-експерт компанії «Макаш». Знаходимося на Полтавщині відомого аграрного блогера Дяченка Романа. Друзі, колеги, всім мої вітання. Знаходимось на полі ДКС 4590. Це перше поле, яке ми засівали в цьому сезоні. Сроки посіву тут у нас стартували 23 квітня. Вважаю їх на цей сезон ранніми, так як зазвичай всі стартанули 25-27. І, в принципі, на сьогоднішній день маємо такий от результат по вегетації. З моменту посіву в нас не було жодних опадів взагалі, ні продуктивних, ні як такових, які можна собі уявити. Тобто наша кукурудза практично росте в таких складних, суворих умовах. Суворих умовах. І на сьогоднішній день, як ви бачите, по вегетації вона доволі зелена. Так як азот вже вона почала активно споживати в такій фазі, то я думаю, що далі буде кращий і кращий результат. Але дощі зайвими, звичайно, що не буде. Так як ви, можливо, замітили чи не замітили, у нас є трішки проблемні всходи. Є перепад висоти самої культури. І для того, щоб знівелювати цей процес, на сьогоднішній день я прийняв рішення зробити трошки позакороневе листове піджилення. Думаю, що компанія «Макош» нам цьому допоможе, так як вони біля нас поруч. Кращого вибору для нас немає. Ну, на сьогоднішній день це так. Тому що склад знаходиться за 20 кілометрів від бази, то свиснув і полетів затарюватися добривом, що ми, в принципі, зробили. Так що, друзі, будемо працювати. Далі відео ви побачите, як це все діло в нас відбувається. Думаю, що буде цікаво. А що декілька слів взагалі по ґрунтам? Що по ґрунтам у вас? Може, проблеми з PH, може, мікро-макроелементи? З попереднього досвіду можу сказати, що раніше ми робили аналіз ґрунтів. У нас є невеличка проблема в дефіциті конкретно азоту і конкретно фосфору. Це такі в нас найдефіцитніші елементи, які практично по всіх полях ми відмічали. Щодо мікроелементів, то зазвичай, деяких більше, деяких менше. Ну, наприклад, калія в нас тут достатньо, якщо говорити про калій. А цих, що я назвав перед цим, то, звичайно, не вистачає. Щоб якось вирівняти цей процес... Щодо мікроелементів, компанія «Макаш» завжди допоможе. Дамо і цинку, дамо і бору, і сірки, і магнію, по листу всього додамо, правильно? Головне, щоб було співпадання ціни і якості, і щоб ми завжди отримували рентабельність від цього. Обов'язково. Це дуже важливий фактор. Обов'язково. І так, сьогодні прийшла пора говорити про позакореневі підживлення ярих культур. Як і минулий 22-й рік, аграрії України намагаються оптимізувати витрати на вирощування своїх культур, зокрема витрати на удобрення. Відбулось істотне зниження внесення як фосфорно-калійних добрив, так і азотних добрив. Така тенденція може негативно впливати як на урожайність, так і на якість продукції. Водночас питання живлення залишається відкритим. За умов зниження основних норм добрив, підвищення коефіцієнту використання поживних речовин з добрив та ґрунтових запасів набуває особливого значення. На наш погляд, використання саме добрив для листового підживлення і є логічним рішенням в даній ситуації, адже даний метод живлення відповідає наступним критеріям. Не потребує значних витрат, простий у застосуванні, забезпечує максимальне використання поживних речовин з основних добрив, дозволяє регулювати баланс поживних речовин, що надходить у рослину. Отже, розберемо основні питання. Для чого проводити листове підживлення? Позакореневе підживлення використовується як гнучкий оперативний спосіб ліквідації виражених симптомів дефіциту елементів живлення, оскільки поглинання поживних речовин через листок відбувається значно швидше, ніж при кореневому живленні. Крім того, таке внесення є більш економічно вигідним, оскільки не потребує застосування великої кількості діючих речовин порівняно з ґрунтовими добривами. Пам'ятаємо, що за нормальних умов ці листові підживлення спрямовані насамперед на забезпечення рослин мікроелементами, то в сьогоднішніх умов за зниження норм внесення мінеральних добрив позакореневе живлення може застосовуватися і для оперативного забезпечення рослин макроелементами, зокрема фосфором і калієм. Отже, коли варто проводити обробку мікродобривами? Для того, аби розуміти, коли потрібно проводити дану операцію, варто згадати і зрозуміти загальні правила підживлення. Це правильний час, форми, місце та доза застосування добрив. Розглянемо на прикладі ось цього поля кукурудзи. З фізіології цієї культури знаємо, що критичними фазами розвитку даної культури є фаза 5-6 листків, коли закладаються репродуктивні органи,
і період від появи 8-10 листків від до викидання волоті, коли відбувається інтенсивний ріст вегетативної маси та визначається кількість рядів у початку та зерен у ньому. Тобто найбільш чутливими є фази, коли закладаються репродуктивні органи, а також фази цвітіння та наливу зерна. Тож на даній ділянці рекомендуємо використовувати наступну бакову суміш: сульфат магнію семиводний 5 кг на гектар, покращує фотосинтез, відповідає за утворення органічної речовини. Вандерблу 2,5 кг на гектар, відповідає за швидке подолання дефіциту фосфору, забезпечує розвиток потужної кореневої системи, особливо на початкових етапах розвитку. Вандермоноцинк 1 літр на гектар, найважливіший мікроелемент для кукурудзи, впливає на синтез хлорофілу, білків, покращує утворення качана. Також такі критичні фази існують і для інших сільськогосподарських культур. Тож користуйтесь нашою послугою Агроном 24/7, і ми допоможемо вам зрозуміти, що необхідно вашим рослинам, встановити оптимальну фазу внесення, визначити оптимальний час підживлення та обрати правильну форму добрив. Правила приготування бакових сумішей. Це питання ми вже розглядали в попередньому відео. Якщо кому цікаво, більш детально переходьте за посиланням на минуле відео. Все детально розповів по баковій суміші, як дотримуватись правильної концентрації, що за чим змішувати. Не полініться, зайдіть, подивіться, доволі цікава інформація. Це дозволить змішати необхідні компоненти бакової суміші та вберегти рослину від опіків. Коротко скажу, робити так звані компоти, тобто робити бакові суміші з багатьох різних компонентів – велика спокуса. Зберегти кошти, не робити зайвого проходу оприскувача, провести підживлення у бакової суміші із засобами захисту рослин. Розумне рішення, але ж не завжди. Тож варто провести перевірку на сумісність, змішавши продукти в невеликій кількості у відповідній концентрації, тобто приготувати невеличкий маточний розчин. Інше питання – слідкувати за якісним розпиленням робочої рідини по поверхні листку. Різні елементи живлення по-різному поводять себе всередині рослини. Одні можуть рухатися по рослині, інші обмежено. Тому потурбуйтесь, щоб рослина була покрита баковою сумішю повністю від верхніх до нижніх листків. Дотримуйтеся оптимальної температури повітря при внесенні від 12 до 25 градусів. Слідкуйте за відносною вологістю повітря, якістю води і регулюйте pH бакової суміші. І все це дозволить вам отримати максимальний ефект від застосування листових добрив. Зараз до нашої команди надходить велика кількість запитань з приводу, чи можу я замінити мінеральне живлення листовим. Самі повинні розуміти, що для формування адекватного врожаю кукурузи на рівні 10 тонн потрібно дати як мінімум 100 кг в діючій вазі азоту. Що це значить? По листу ніяким чином ми не можемо забезпечити цієї потреби. Так, підтягнути рослину, надати їй лімітуючі якісь елементи, цинк, дати сірку, дати магній. Але ж в повній мірі ми не можемо замінити мінеральне живлення листовим. Це по-перше. По-друге, ви повинні розуміти, що листове підживлення повинно проводитися при наявності опадів. Без опадів ніяке листове живлення великого результату вам не покаже. Так, воно буде працювати, але повною мірою воно розкриється тільки за наявності опадів. Той самий карбамід, якщо треба вносити тільки в вечірні години. Навіть немає опадів, просто гарна вологість повітря. Велика кількість досліджень доказала, що просто за наявності роси 80% карбаміду засвоюється через лист за 5 годин. Тому майте це на увазі. Тому листове живлення ніякою мірою не може замінити мінеральне живлення. Але ж, якщо так сталося, прогавили, не взяли мінеральне добриво, не внесли, не було коштів, не було часу, не було змоги, листове живлення допоможе підтягнути рослину до певної кондиції. Через листові добрива дуже швидко засвоюються, той самий азот, сірка, магній, підвищується фотосинтез, рослина, так званий грін-ефект. Це все одно значною мірою повпливає на врожай. Але ж повинні розуміти, що найбільша прибавка до врожаю надає тільки мінеральне живлення. Отже, підсумуємо. Оптимізація систем живлення та використання листових добрив з метою забезпечення поживними речовини рослин у критичні пікові періоди потреби є надійним інструментом для досягнення максимальної продуктивності та покращення якості врожаю. А знання правил застосування цих добрив та фізіології рослин допоможе реалізувати весь потенціал ваших рослин навіть за найважчих погодних умов вирощування.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами була компанія Макаш. На все добре!